Останні змагання у бадмінтоністів були ще у жовтні. Кубок України серед дорослих та юніорів – один із найважливіших турнірів у сезоні. Етап відбору у збірну. Команду Львівської області представляли 7 спортсменів. Поїхали ми таким сплавом досвіду і молодості, тобто декілька з нами було молодих спортсменів, яким по 15 років цього року виповнюється, і відразу сказати, що вони все ж таки зуміли показати себе з хорошої сторони, і деякі зустрічі ними були виграні, причому це на дорослому рівні. Було дуже сильне переживання перед змаганням, навіть в поїзді, коли просто їхала, вже думала, як ти зіграєш. Вікторія грала в одиночній та парній категорії разом із Данилом Мацом. Серед своїх однолітків вони другі в Україні. Ми грали проти одесит першу гру за кваліфікацію, тому не виграли з двох партій. Потім ми грали проти хлопчика з Дніпра, він вже старший, і проти дівчини з Харкова. Було класно, мені сподобалось грати проти старших. Звичайно, треба працювати надалі, щоб потім вже показувати результати, вигравати вже. Бо надалі ми часто будемо зустрічатися, напевно, на таких змаганнях, тому буду далі працювати. Найкращий результат львівської команди – це виступ Крістіни Джанго-Бекової. Вона грає за один із клубів Іспанії. Зараз її команда після 3 турів лідирує у своїй лізі без жодної поразки. На цей Кубок України я потрапила досить неочікувано, тому що в мене мала бути ліга в Іспанії, і якраз нам її відмінили через коронавірус, тому я лишилась в Україні і вирішила вже тоді поїхати на Кубок. Насправді я дуже хотіла краще виступити в одиночній категорії, але не вдалося через фізичну форму, я не була дуже добре готова. Крістіна була в парі із Миколаївчанкою Тетяною Потапенко. У напруженому матчі за вихід у четвірку найкращих їм вдалося із 3 партій перемогти одну із найкращих пар України – Анастасію Прозорову та Валерію Рудакову із Харкова. Півфінальна зустріч була не менш цікава. Ми програли з 2 партій, але нам не вистачило 1 очка в кожній партії, тобто 25-23, 21-19. Ми програли в представниць Харкова і, на жаль, не змогли війти в фінал. Найбільш видовищну боротьбу на Кубку України показав Олександр Чакалов. Це була сенсація для українського бадмінтону. Це Чакалов Саша став грати в одиночку. У першій грі за вихід у 1-16 переміг дніпрянина Сергія Дона у 2 партіях. В другому турі за вхід у 8 я зустрівся також з Арсем Сніпропетровська, з Друженком Іваном. 3 партії ми довго грали, десь в районі 50 хвилин ми бомбили той воланчик ззаду, розбили тубу воланчиків. Цілу тубу воланчик, 12 штук розбили, ледве потім ноги винесли, я позамітав з собою корт. Треба було діставати до воланчика, але сил на переміщення вже не залишалося. У мене був один варіант. Я або падаю, раю носом і дістаю той воланчик, або я його просто віддаю. Варіанту віддам не було, тому що всі 3 партії були на продовженнях, там 23, 25, 25, 23, 21, 19, не без продовження. Тому боролися за останнє очко, за кожне очко. Та перемогти у цій боротьбі Олександру не вдалося. Зупинився на 1/8 фіналу. Його опонент Іван Друщенко увійшов у четвірку найкращих. Алла Васьковська, Ярема Мединський. Правда тут Львів.